Дане відео буде про таблички у Word. Так, я знаю, це страшна річ. Ви просили ригаючих котів, тому ось вам неправильна таблиця. Інструкція з діловодства про таблички пише ось таке. Тобто таблиця має виглядати приблизно так. Людське оформлення починається з нормального створення. Заходимо у вкладку «Вставлення» і знаходимо кнопку «Таблиця». Натискаючи на неї, бачимо, що тут є різні варіанти додавання таблиці. Для невеликих таблиць можна скористатись квадратиками. Обираємо потрібну кількість, натискаємо і магія! Більші таблиці краще додавати через кнопку «Вставити таблицю», яка знаходиться там же. Тут можна вручну ввести кількість стовпців і кількість рядків, а також вибрати ширину стовпців. Коли ви додаєте таблицю, у вас автоматично відкривається вкладка «Конструктор таблиць». Тут є купа різних дизайнерських рішень, які вам нахуй не треба, бо в офіційних документах вони не застосовуються. Це можна використовувати хіба що в чомусь неофіційному, якщо ваш командир любить, коли все кольорове і яскраве. Ключовою для нас є вкладка «Макет таблиці». Тут є меню зміни висоти та ширини комірок. Правда, я люблю робити це вручну, пересуваючи межі. І ото скачеш як дурне. Друкуємо заголовки. Блядь. Пу-пу-пу. У нас будуть підзаголовки. Потрібно комірку із заголовком об'єднати із сусідньою коміркою. Друкуємо підзаголовки нижче об'єднаної комірки. Блядь. Якщо ви проїбались з кількістю, то для додавання є меню рядки та стовпці. Об'єднуємо комірки із заголовками із нижніми комірками. Налаштовуємо вирівнювання. Тепер можемо погратись із автоматичною шириною комірок. Також підзаголовки можна робити шляхом розділення, але на мою думку це трохи складніше. Якщо стовпців багато, а вміст комірок буде невеликим, то заголовки можна перевернути. Також, якщо стовпців багато, то можна зменшити розмір шрифту або виставити альбомне розташування. Кліпніть 2 рази, якщо не вмієте це робити. Для таблиць на кілька сторінок існує ахуєнна фішка. Завдяки кнопці «Повторити рядки заголовків» можна гарно перенести заголовки на наступні сторінки, але це, на жаль, не підходить для офіційних документів. Тому що ось що думає інструкція з діловодства про це. Тому виконуємо. Я на все зачем. Ставимо вказівник у першому рядку таблиці на новій сторінці і розділяємо. Дописуємо обов'язкові слова і додаємо номери стовпців.